Шановні майстри, я Савайло Анатолій, традиційно запрошую підписатися на мій канал YouTube. Я ділюсь своїм досвідом, можливо, вас щось зацікавить в моїх відео. До вашої уваги хочу розповісти про циркулярку, як її інакше кажуть, паркетку для різу дерева та і інших матеріалів, там паркету, ламінату та всього іншого. Звісно, коли у вас є завдання порізати якусь деревину, я особисто застосовую для себе самий простий – це пилка. Ну, це традиційний метод. Тепер, коли з'явилися ось такі диски, подивіться, це спеціальні диски, це бошевський диск, я їх ставлю на болгарку, воно безпечно і я запросто можу порізати дерево, але глибина різу у мене всього-навсього 2,5 см. Звісно, коли треба якийсь непрямий різ, я використовую лобзик. Це, як на мене, дуже гарний інструмент для того, щоб по колу різати або якісь хвилясті лінії. Та й по прямій різати, але пряму лінію дуже складно на лобзики, тому що полотно вигинається, треба вміння, щоб рівно, адекватно відрізати. Так само треба вміння і на болгарці, щоб різати рівно. А для того, щоб різати рівно, для того, щоб різати під кутом, для того, щоб обмежити глибину різу, існують ось такі паркетки. Це китайська паркетка від торгової марки Stark. Ви знаєте, вона мене здивувала. Зараз розповім, чому. У мене для власного користування є ось така паркетка Bosch 65-та. Вона невбиваєма вже, я навіть не знаю, скільки її років. Мабуть, років 10. Вона виконує свої функції. Але вартість її просто зашкалює в порівнянні з Старком. Старк зараз коштує біля 2000 гривень. Ну це копійки. І дивіться, що ви маєте за 2000 гривень. Потужний двигун потужністю 1500 Вт. Це досить потужний двигун. Регулювання обертів, яка регулюється максимально 4700, мінімально біля 2,5. Це вам треба буде для різи, для проби, щоб менше сколів було для різу різних матеріалів. Що в ній мені подобається ще? Дивіться, алюмінієва подошва. Так, вона доволі делікатна. Ну, хотілося б, щоб була більша. Але якщо для власного користування, якщо не кидати, то вона тримає геометрію і мені вона подобається. Звісно, у Боша моєму залізна, товста. Вона витримує навіть падіння, нічого з неї не станеться. Але ще раз повторюсь. Для власного використання ця алюмінієва мені дуже подобається. Вона не гнеться, вона тримає геометрію. Ну, просто фантастично. Так, тепер ергономіка. Ну, фантастична ергономіка. Дуже зручно. У мене нормальна рука, у мене зріст 1,90 м. У мене запросто, нічого ніде мені не заважає. Ручки обрезинені. Бачите, тут резина. Ну, дуже класно тримати. Подивіться, що ще в ній є. А в ній є навіть захист. Перед тим, як включити, треба натиснути кнопку і потім вже включати. Як ви бачите, тут є плавний пуск. Ну, як для паркетки, плавний пуск – це добре. Тому що такий виріб, такі зуби, вони досить небезпечні. І ви можете, якщо є плавний пуск, у вас є доля секунди, щоб прибрати руку. Так. Глибина регулюється і фіксується. Просто фантастично. Наступне. Кут 45. Можна також міняти і фіксувати. Просто фантастично. Дуже просто, як на мене, і надійно все зроблено. Боковий упор також присутній. Можна, звісно, його прибрати. Можна залишити. Але що ще у китайців? Ну, традиційно, що можуть китайці зробити ще? Поставити лазер. Подивіться, він доволі чіткий, яскравий
І, звісно, якщо ви будете його час від часу протирати, то він буде служити вам. Ну, мені, до речі, все подобається. Давайте ще раз запустимо її. Мені все влаштовує. Дивіться, тут навіть є відбойничок такий резиновий, який стримує кожух. Кожух, він при початку він не такий жорсткий, як в макітах, наприклад. У них дуже жорсткі кожухи, а тут дуже плавно. Тому що оцей перший вход в різ, входження в різ, воно дуже важливе. Тому що цей кожух інколи заважає. І у вас рука, ну там іде якийсь нерівномірний рух. Але тут кожух доволі м'ягенький, і воно плавно заходить в деревину та в інші матеріали. Подивіться, є ось такий фіксатор для того, щоб ви відкрутили, поставили диск. І щоб закрутити, ви цим фіксатором затиснули і оберти зафіксували, щоб закрутити. Немає у мене претензій. Досить непоганий інструмент. За смішні гроші. Так що, крім цього, йде в комплекті диск, йде в комплекті інструкція, йде в комплекті гарантійний талон на 3 роки гарантії. Уявляєте собі? Просто неймовірно. Щітки запасні також в комплекті є, але я не рекомендую їх міняти. Краще відправити на сервіс, хай розбирають і самі міняють. У мене завжди така політика. Диск на 24 зуби, який йде в комплекті. Ну, звісно, диск смішний. Тому що подивіться, які тоненькі зуби. Тонесенькі, тонесенькі. Ну, це плюс, що, можливо, сколів буде менше, але щось мені не віриться. Подивіться, які зуби в стандартного диску Bosch. Ну, думаю, раз в 10 більше. Так що диск вам треба буде купляти новий. Але такі диски італійські коштують, як сама паркетка, але вони того вартують. Бо китайський диск служить 1-2 дні, а італійський диск у мене служив і 1 рік, і його не треба затачувати. Тому звертайтесь до мене, надам консультації по тим інструментам, які я користуюсь, продаю, були у мене в прокаті, у мене є деякий досвід, тому що можу, то підскажу. Але не це головне. Головне, не тримаєш зброю? Будь ласка, допомагайте ЗСУ. Нам треба вигнати оцю російську нечисть з нашої країни. Слава Україні!